В Аргентині знайшли схованку з колекцією нацистських артефактів. Учені вважають, усі знайдені речі належали високопосадовцям нацистської Німеччини. Загалом виявлено 75 предметів, серед них бюст Гітлера, статуя орла із дубовим вінком і герб Третього рейху. До багатьох навіть є фотографії, на них військові позують. Експозицію представлять на виставці Голокосту у Буенос-Айресі.